Вітаю вас, шановні глядачі! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти свої справи і подумати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич. Радий нагоді поспілкуватися з вами. Наше життя дуже швидкоплинне. Спочатку воно виграє всіма кольорами веселки, а потім поступово тьмяніє і згасає. В 14 розділі книги Йова читаємо: «Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями, вона виходить, як квітка, і зів'яне, і втікає, мов тінь, і не зостається». Життя людини справді є коротким. Що таке 70, 80 або навіть 100 років порівняно з вічністю? Йов неодноразово говорить про нетривалість життя. Узявши ілюстрацію з природи, Йов говорить, що дерево має надію, якщо буде сяти, то силу отримає знову, і парост його не загине. А помре чоловік і зникає, а сконає людина, то де ж вона є? Крім того, що життя коротке і має своє закінчення, воно ще, додає Йов, повне тривоги. Якщо ми знаємо біблійне вчення про життя людини, то не будемо розчаровуватись і не будемо захоплені зненацька. Воно допоможе нам справитися із ситуацією, якщо життя виявиться несправедливим. Так, ми страждаємо від душевного болю, але будемо знати, що він неминучий у нашому теперішньому світі. Біль нагадує нам, що боротьба невідворотня, і теперішнє життя закінчиться смертю. Тисячі могил, якими усіяний земний ландшафт, свідчать про це сьогодні. Йов дає яскравий опис смертності людини. Як вода витікає з озера, а річка спадає та сохне, так і та людина покладеться і не встане. Аж до закінчення неба не збудяться люди та не прокинуться зо сну свого. Однак Йов ясно показує, що смерть – це сон. Ісус також називав її сном. Добра вістка свідчить, що смертний сон праведників буде перервано. Йов запитує, як помре чоловік, то чи буде він жити? Буду мати надію по всі дні свого життя. Християни живуть дивовижною надією. Коли Ісус повернеться, святі воскреснуть у нетлінному тілі, а живі праведні, не побачивши смерті, будуть взяті на 1000 років на небо, де всякий біль і боротьба припиняться. А далі праведних чекає вічне життя з Богом на оновленій землі. Ця подія незвичайної радості назавжди зітре минуле з його проблемами. Коли одного християнина попросили назвати його улюблений біблійний уривок, він відповів: «Я люблю усі уривки, де сказано «минуло». Життєві труднощі і випробування минуть. Ми ж маємо надію на досконале вічне життя і досконалий вічний дім. Помолимось». Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ту чудову надію, яку залишив Ти для нас на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам завжди надіятись на Тебе. І допоможи, Господи, нам отримати те славне воскресіння у день другого приходу, яке Ти приготував для всіх, хто полюбив Тебе. Віряємо наше життя в Твої святі руки і дякуємо за те, що Ти чуєш молитву нашу. Амінь. Пам'ятайте, життя людини на землі справді є коротким, тому поспішайте творити добро та готуватися до зустрічі з Господом, щоби провести з ним усю вічність. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії, дивовижні факти. Саме вони допоможуть вам належним чином підготуватися до зустрічі з Христом. Для того, щоб їх отримати, повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!